Ситуацію з затриманням гуманітарного вантажу прокоментували в ООН. Помічник генерального секретаря організації Іван Шиманович заявив, мешканці зони бойових дій мають безумовне право на отримання допомоги, і будь-яке перешкоджання роботі гуманітарного рейсу неприпустиме. Перешкоджання проходженню гуманітарної допомоги може в деяких випадках розглядатися як порушення міжнародного гуманітарного права. Я мав зустріч з генерал-полковником у Маріуполі, який відповідає за гуманітарну допомогу в Донецьку, і він мене запевнив, що зробить усе можливе, щоб забезпечити безперешкодний проїзд, щоб гуманітарна допомога надійшла з мирної території на територію підконтрольну бойовикам. Сибиття продовжують стежити за ситуацією довкола гуманітарного рейсу. Більше інформації у випуску о 19-й.